підіймемо, а ми нашу славну Україну хей-хей розвеселимо. Цей день, цю ніч не забуду ніколи, коли дідусь з бабусею цілу ніч дивилися сесію Верховної Ради і, власне, зранку в досвіта, що навіть до сходу сонця дідусь вивішував біля вікна прапор синьо-жовтий. Це все було, але заарештували не за це. Заарештували за участь в українській гельсінській групі, і це було в матеріалах справи. Я ризикнула своєю професією, своїм майбутнім заради дитини. Тому що я вирішила, що я мама, я змушена дати своїй дитині майбуття. І на таких емоціях повідомив мені, що моя робота зайняла перше місце. Внутрішній голос допомагає не загубитися у житті. І внутрішній голос каже, щоб не шкодувати за втраченим часом. Ну, ви знаєте, мені було б гріх скаржитися, що життя там не склалося. А ворожать завжди намагаються щось приємне сказати. То будемо вважати, що, мабуть, позбувалося багато що з того. Вітаю, друзі! Ще донедавна вона навіть не уявляла себе письменницею. Натомість шукала свою долю на інших життєвих шляхах. А тепер її цікавими новелами та віршами зачитуються в Україні. Поруч зі мною Ірина Громяк, авторка книги прози і поезії «Твої мости не спалені». Дипломантка багатьох всеукраїнських літературних конкурсів, авторка дивовижних історій про свого пса Джона, який завдяки таланту нашої гості став улюбленцем і дітей, і дорослих. Пані Ірино, раді вітати вас у нашій студії. Вітаю вас. Слава вітаю Україні. Вітаю глядачів. Героям слава. Понад 30 оповідок про Джона. Мабуть, інші пси потайки заздрять йому. Думаю, бо ж він не просто Джон, у вас такий сільський гавкун, а справжній герой літературний. Як взагалі народилася ця серія оповідок? Думаю, що заздрять інші пси. А початок був з того, що коли у нас появилося щеня німецької вівчарки, мені захотілося донести до людей його бачення свого життя, його характер, його такі цікаві винаходи. І одна витівки швидше. Витівки, так, швидше будуть витівки. І оповідки одна за другою народжувалися, змінювалися теми. Але вам захотілося донести його бачення, життя. Ви якось могли проникнути в його внутрішній світ і подивитися його очима на все, що відбувається довкола? Я думаю, що враховуючи його характер, це було не важко. Це було не важко, тому що він такий смішний пес, як люди кажуть, незвичайний. І деякі його витівки заслуговували на те, щоб донести його до читачів. Ці витівки псували вам настрій, чи викликали якийсь сміх, чи як ви реагували? Ви знаєте, що інколи і настрій псували, але з того поганого, що він міг наробити, бралося смішне. І, наприклад, якщо ми з чоловіком посадили деревце, а він його міг притягнути на смітник, у своєму баченні він бачив це як гіллячку, а вони, господарі, цього не прибрали, то ми потім вже з цього сміялися. Деревце садилося інше. Не зрозумів. Посадили деревце, ось це деревце, ось це лунка, а як він його притягнув? А він зубами витягував і притягував. Воно заважало, може, йому? Ну, може, звичайно, там його стежка була десь? Ми з ним просто не порадились, де посадити. То ви спочатку як відреагували? Ну, звичайно, потрібно було його насварити за це. Але в результаті появлявся якийсь позитивний
позитивна оповідка про такого пса своїм баченням нашої роботи. І після того ви, очевидно, зрозуміли, що немає сенсу сварити його. Бо ж інакше і не буде тоді приводу для отаких оповідок. Звичайно, звичайно. Я вам скажу більше, він не дуже на наші сварки реагує. Він знає своє, він вміє пройтися по малині позбирати ягоди, він може пройтися по суницях позбирати ягоди, бо це він дуже любить. Але, ну, на здоров'я. Як реагують на ці оповідки і діти, і дорослі? Невже так сподобався цей Джон і ці оповідки, що вони перепиняють вас іноді і запитують, а коли ж буде продовження? Так, що ж буде так, далі? Так, часто питають і дорослі, і діти, коли буде продовження. Я маю такий задум, справді це продовжити. Можливо, ці оповідки знайдуть своє місце у книжці. Тобто є такий задум? Є такий задум. А на сьогодні... Ой, то це треба що тоді? Просити Джона, щоб він бешкетував більше, щоб більше було витів. В нього виходить. Та його й не треба просити. Не треба. В нього виходить. І далі я хочу залучити його, якби ще для корисних і добрих справ. Ну, але це вже згодом. Нехай буде це така інтрига маленька. Гаразд. Ви ніколи не мріяли бути письменницею? Ні, я письменницею не мріяла бути. І мені було дивно самій, що я себе знайшла іменно у творчості. Тому що писала я і раніше, і з юнацьких літ, але не бачила це серйозно. Я ніколи не думала, що це виліться в таку, ну, в книгу, і надалі в моє бачення себе як людини творчої. Це було з вами таке? Перша новела, перший конкурс і так. Перша перемога? Так, так. А як ви сприйняли це? Як ви потлумачили це для себе? Бо це не кожному вдається. Перша новела, перший конкурс і перша перемога. Так, це був всеукраїнський... Перший всеукраїнський конкурс малих прозових творів імені Василя Стефаника у місті Івано-Франківську. І його засновниця, поетеса, письменниця Марія Вайно запросила мене до нагородження уже після проведення. Для мене це було дуже емоційно, я сприйняла. І, звісно, питання, чи їхати, чи не їхати, не стояло, тому що їхалось не по відзнаку, а їхалося до людей. Саме до людей, саме до тих людей, які тебе надихнули на цей конкурс. І ми поїхали з чоловіком туди. Були ми на нагородженні. І вже після офіційної частини пані Марія мені сказала: «Ірино, писати, писати, писати». Угу. Для мене ці слова стали такі, знаєте, якби... пророчими чи настановницькими, я не знаю як, але я їх пам'ятаю. Я хотів вас запитати, ви буквально з язика зняли у мене це питання, чиї слова для вас, чи є такі слова, які для вас стали стимулом для працювання? Так, то це от так, якраз пані... Це пані Марія дала такий поштовх для цього. І от вже буквально 3 грудня я знову їду до цих людей, тому що був проведений другий конкурс. Я теж маю відзнаку. Я вас вітаю. Дякую. І я просто вже хочу цим людям також подякувати за оцей період часу, поки ми не бачилися. Я ці слова взяла до уваги і маю вже творчий доробок. Ну, в попередній розмові ви казали, що в дитинстві ви не писали, так?
В самому дитинстві не писала. Писала вже, коли прийшла юність, але це було кострубато, по-дитячому десь отак. І в своєму архіві чоловік знайшов ось такий листочок, він уже жовтий, датований 88-м роком. Тобто оце ви вважаєте цю дату своїм таким творчим початком, так? Теоретично. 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 А практично? А практично, звісно, це 21-й рік. Це якраз перед конкурсом імені Стефаника, коли я написала цю новелу першу і її подала на цей конкурс. Пані Ірино, але погодьтеся, що там, де не засівають, там і не родить, так? Звісно. Так. Так. Що ви засівали? Ви, очевидно, багато читали в дитинстві. Очевидно, і читаєте багато. Читала багато, і читаю багато. І вдома в мене мама читала багато. Тобто мені читання привели з дитинства. І книжки я завжди любила. Але от бачити себе, що я сама буду писати – я не бачила. А чи довгим був шлях от, від написання новел і віршів для соцмереж і до першої книги? В соцмережі я писала 2010, 15, 17 роки. Це було таким заохоченням, що я могла на фоні інших побачити десь себе, чи то вартує моє написання чогось. І соцмережі мені теж давали якийсь поштовх для цього. Але все-таки, поки не стало питання про книгу, я це всерйоз не сприймала. А коли питання стало про книгу, от чи той довгий проміжок, чи той шлях такий довгий питання довелося стало пройти? Питання про саму... Це ваша була ідея, задум, бажання видати? Не було в мене ідеї і не було задуму, допоки знову ж не допоміг конкурс наступний. Конкурс Леся Мартовича. Це був 6-й конкурс, який проводила письменниця, краєзнавиця, поетеса, культуролог, дуже хороша жінка Галина Фесюк. І на цьому конкурсі я також мала відзнаку. І пані Галина до мене зателефонувала з таким питанням уточнити, куди надіслати диплом. Зав'язалася розмова. Ось ви... Так. Пані Галиною, та? Так, на так. Троянду, не трояндове поле, а лаванда. Лаванда, лаванда. Це ми на нашій Здолбунівщині у нашої землячки Анни Капітули. І коли вже ми з пані Галиною переговорили про конкурс, про твори, вона мене запитала, а чому ви не видаєтеся? Питання було для мене таким раптовим, і я не знала, що їй відповісти. Тобто ви навіть не думали про те, щоб, скажімо, в мене були... все це якось зібрати, упорядкувати і, ні. І видати книгу? Ні, до того я ще друкувалася в таких спільних збірках, там десь якийсь вірш, якась новела, отак. Але про свою книгу я не мріяла. І тут вона мене наштовхнула на це. Тобто оце зерно, воно й проросло. Звичайно, так, звичайно. Так. А от уявіть оту ситуацію, коли вам принесли коробку з вашими книгами, щойно з друкарні. От вона стоїть на столі перед вами, ви підходите до неї. Що ви відчували тоді? Яка була ваша реакція? Не передати враження. Це, напевно, як народження дитини. Бо це і є твоє дитя, я рахую. Приїхав чоловік, привіз мені ці коробки, троянди, і я стояла з сльозами на очах.
Мені було це дуже щемно, і я не вірила, що це з вами відбувається. Що це воно вже є, що воно вже справді таке. Той шлях, я не скажу, що він був саме написання і редагування, я не скажу, що він був важким, він був приємним швидше. Але він закінчився, і є результат. І мені було дуже так щемно, приємно і емоційно дуже. А потім почалися презентації. Ви презентували книгу в своєму селі, ви презентували в райцентрі, ви презентували в Рівному. А був такий випадок. От презентація закінчується, ви читали і новели, і читали вірші свої, і подякували глядачам за те, що вони прийшли, підтримали, що вони розділили оцей ваш такий позитивний настрій. Ну і кажете, ну що ж, будемо прощатися. Більшість аудиторії пішла до виходу, до дверей, а шестеро чи семеро жіночок залишились у залі. Так. Чому? Що, власне, вони хотіли? Вони сиділи, поки я ще підписувала книжки, хто хотів придбати, вони сиділи, а потім сказали, нам мало, почитайте нам ще. Читала. Мені було приємно їм читати, тому що ці милі жіночки, вони десь і плакали, десь щось своє згадували. А читала я не тільки з книги, я читала їм ті вірші, які вже не ввійшли до книги. Їм було цікаво, мені приємно. Ну це незабутнє. Звичайно. Так. Власне, моменти... для того автор і пише, і коли ти відчуваєш, що зачепив серця чи серце когось, бодай одного, а тут от бачите от стільки. І кожна презентація, вона по-своєму цікава. Ви знаєте, на кожній презентації інша аудиторія. Але оте тепло, яке люди приносять з собою, і ти бачиш його в очах, воно вартує, щоб людям почитати навіть вже й потім. Я покажу ще нашим глядачам. Так. Ось книга пані Ірини, перша книга. Я вітаю вас. Дякую. З прекрасним дебютом і бажаю вам творчої наснаги, щоб вам добре писалося. Дякую. І добре видавалося. Дякую вам. Ну, а тепер я хочу послухати, та й думаю, наші глядачі з задоволенням послухають якийсь із ваших віршів. Я вам прочитаю один, це вірш про від імені пораненого бійця. Сьогодні Міжнародний день синів. І я хочу, щоб сини України мали Божий захист, щоб вони повернулися живими і з перемогою. І ми будемо вірити в це. Слухаємо. У Янгола були свої на мене плани. Обняв крилом, тримайся, ти живий. Думки реалій зовсім не сприймали, свистіли кулі, йшов смертельний бій. Гаряча кров вже покидала тіло, і з маревом змішались біль і страх. Гуділо все, здригалось і двихтіло стрілою думка. Ждуть на небесах. Трьохсотий, швидко, голос побратима, на ноші впало тіло. Чи моє? Здавалось, смерть по мене вже летіла, але найвищі сили в небі є. А мати десь молитву шепотіла. Просила Бога, зглянься і збережи, в твоїх руках тепер моя дитина. Хай будуть всі збережені сини. Хай будуть всі збережені сини. Так. Початок повномасштабного вторгнення. Шок, тривога – це кожен відчував практично. Так? Ви сказали, що найбільше в попередній розмові, найбільше ви хвилювалися і переживали в той момент не за себе, а за своїх онуків. Так. Тому що вони маленькі. Скільки рочків їм тоді було? 3 і 8. І я боялася, як вони зреагують на сирени,
на вибухи, які і до нас було чути їх також. Ну, натомість вони не дуже переймалися тим, що відбувалося, і не дуже лякалися, бо ви теж сказали, що вони вдома влаштовували якісь імпровізовані протести. Так, хто так, був ініціатором, так. І що це за протести? Це вони самі придумали таку акцію, ну, в лапках, напевно, бо це було вдома. Вони писали плакати «Путін геть». Ну, ще там нецензурні слова, які вони чули з телевізора. З телевізора, звичайно, звичайно. І вони з оцими плакатами стояли, фотографувалися, ми їх фотографували, тобто ми розуміли, що колись, як дасть Бог, буде вже в нас все добре, це буде для історії. Вони були маленькі, і отак вони сприйняли повномасштабне вторгнення. Для них це було важливо, от у такий, як ви вважаєте, у такий спосіб якось задекларувати свою позицію? Так, я думаю, що навіть вони маленькі, але вони так відчували, де справедливість, де несправедливість. Звичайно, і так проявляли себе в цій ситуації. Для них це було важливо, тому що, скажімо так, вони бачили, що дорослі десь реагують по-своєму, а вони свою реакцію висловлювали по-своєму. А як ви відреагували, от коли побачили з плакатами «Путін геть»? Знаєте, десь було смішно, ну, що це діти так, а з іншої точки зору це щемно, і ти розумієш, що вони це вже запам'ятають, в них це вже залишиться. Хай вони ще маленькі, але по-своєму вони вже цю ситуацію сприймають і будуть пам'ятати. Потім доводилось, очевидно, ж сирени, доводилось ховатися десь. Діти дуже переживали, для них це теж було, очевидно, страшно, було шоком. Як ви їх заспокоювали, як не ви скажу, їх підтримували? Не скажу, вони сприймали це як дорослі, тому що на початку повномасштабного вторгнення, коли почалися перші сирени, перші ракети летіли, і до Рівного також, ми ховалися в підвалі, тому що на той час ми не розуміли, як цей обстріл буде, куди воно може летіти і наскільки це небезпечно. І в першу чергу потрібно було сховати цих дітей. Але вони сприймали це по-дорослому. Вони брали свої речі, іграшки і ховалися у підвалі. І це потрібно було висидіти тих пару годин, вони сиділи. Чи правда, що ваша книга, перша книга, яку ви видали, вже працює на Збройні Сили України? І якщо це так, то як вона працює? Так, я поставила за мету, що моя лепта має бути для наших бійців обов'язково. І книги, частину книг я передала у крамничку Анни Капітули у Здолбунові. Це мама бійця, волонтерка. Вона їх там продала, і вилучені кошти пішли для наших захисників. Чому не гроші передала? Ну, скажімо так, продала свої книжки і занесла гроші. Так виявилося краще, тому що людина зайшла, побачила цю книжку, придбала, була ціна автора. Але людина, покупець, на свій розсуд вирішувала, скільки заплатити. Не менше ціни автора, але, звісно, платили більше. Тобто ми цією кількістю книг зібрали трошки більше грошей, якби їх продавала я. Тобто ви у такий спосіб просто заохочуєте людей донатити на Збройні Сили України? Так, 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 так. І ще маю ідеї, буквально хочу з Анною зустрітися ще, можливо, кінець тижня, початок наступного, продовжити таку співпрацю. Ви пишете і прозу, і поезію. Що вам легше пишеться? Що вам легше дається? І чи бувають періоди, коли тільки проза,
чи коли тільки поезія? Коли буває сонячно, чи коли буває дощ? Ви знаєте, тут 50 на 50. Це як дві руки. Я люблю і вірші писати, і люблю поезію. Буває, надихає справді тільки на вірші, тому що от підкотиться якийсь рядочок, слово, і ти розумієш, що ти його зараз маєш використати, зараз маєш щось написати, бо потім воно втіче. О, от я ж відчув, що підкотилося оте слово, і щоб воно не втекло. Так. Озвучте вірш, будь ласка, який би хотіли подарувати нашим глядачам. Давайте про кохання. Прошу. Кохання вічне. З погляду жінки. Заглянь до неї в душу, лиш заглянь. Та не роби ревізій, не ятри царину, не заселяй до неї смутку, ні вагань, і не кохай її наполовину. Знайди у ній палітру кольорів, а пензлів не шукай, їх там немає. Душа чекає дотику зі слів, у кольори кохання їх вбирає. Відкрий її, пізнай, люби, люби аж до знемоги, як востаннє. Ти на вустах у неї меду зачерпни і подаруй замріяне світання. Як засивіє час колись виски, і листопадом осінь заворожить, у душу їй тихенько загляни. Її весна ще спогадом тривожить. Чудовий вірш. Ну і на сам кінець коротке питання, коротка відповідь. Так. Ваша улюблена мотиваційна фраза? Напевно, банально, але все буде добре. Все буде добре, гаразд. Що ви ніколи не зробили б? Не переступила б через друзів, не зацікавилася б якби фінансовою стороною, якби стояло на кону моральне. Література для мене – це, оберіть один із варіантів відповіді. Це мистецтво для душі, перше, друге. Це культурна спадщина мого народу. І третє, це можливість краще пізнати себе. От тут надаю перевагу першому і другому. Отак. Між ними. Так. Ірина Громяк, авторка книги прози і поезії «Твої мости не спалені». Дипломантка багатьох всеукраїнських літературних конкурсів. Авторка дивовижних історій про свого пса Джона, який завдяки таланту нашої гості став улюбленцем дітей і дорослих. Отож, стежте за цими оповідками, далі буде. Дякую за цікаве спілкування. Я дякую вам, дякую глядачам. Це був радіопроект «Унікальна людина» та я його ведучий Володимир Ісаєв. Побачимося. Слава Україні! Героям слава!